Щорічна традиція у неділю 26 березня о 4-й ранку Україна перейде на літній час. Годинники потрібно перевести на годину вперед. Неодноразово перехід з літнього на зимовий час і навпаки хотіли відмінити, втім не вдалося набрати достатньої кількості голосів у Верховній Раді. Що думають про переведення годинників лікарі і рівняни, дізнавався Владислав Стецюк. Ще з 1996 року всі годинники українці переводять на годину вперед. Так в Україні наступає літній час, а восени стрілки годинників вертають до природнього часу. У цієї процедури є свої прихильники та противники. За час незалежності України питання про скасування переведення годинників неодноразово піднімалось у Верховній Раді. Та щоразу ця ініціатива не збирала потрібної кількості голосів. Противники переведення годинників однією з причин скасування називають шкоду для здоров'я. Ми поцікавились у лікарів, чи дійсно це так. Переведення годинників може на частину людей впливати вкрай негативно. Так? В першу чергу це стосується людей старшого та похилого віку, особливо ті, які мають захворювання серцево-судинної системи. Були ряд досліджень, які доказали, що це може призводити до інсультів і інфарктів. Аби уникнути проблем зі здоров'ям при переведенні годинника, лікарі рекомендують в першу чергу лікувати наявні хвороби. Також лягати на годину раніше за декілька днів до переходу на новий час. Ми вирішили запитати рівнян, чи впливає на них переведення годинників і чи потрібно взагалі переходити на літній та зимовий час. Думаю, що так. Чому? Тому що вранці стає ще темно. Коли переводять на зимовий період, так само темно, а так уже буде ритм не порушений. Хоча деяким людям це заважає. Я не відчуваю ні дискомфорту, ні мені якби все рівно. Думаю, що це неважливо, переводять чи ні, ні на що не впливає. На мене це ніяк не впливає, це навіть там не незручно, вся техніка переводиться автоматично, телефони, комп'ютери, все. Тому я не відчуваю різницю. Ідею переведення годинників запропонував Бенджамін Франклін ще у 1784 році. За його підрахунками, це б дозволило значно зекономити на освітленні та продовжити світловий день. Проте перша країна, яка перевела годинники, це Велика Британія у 1908 році. Загалом близько 60 країн світу переводять годинники. Серед них Канада, США, Іспанія, Польща та інші. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.